Степан Руденський, Павло Полуботок, Пема, ціна 5 центів. 1915 рік. З друкарні Свободи. 83 Grand Street, Jersey City, New Jersey. Library of Ukrainian Publishers Limited. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300 як скло, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн. Нас послав поганяти по своїй землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і отут полягли у могилі закляті. Та й замок зажурився, на спис похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі гасили. За Дніпра і села руна гаєм гула, треті півні співали. Павло Полуботок, Пема. Полуботку, Полуботку, наказни гетьмане, а хто ж тобі гетьманською булаву дістане? Полуботку, Полуботку, голубе соколю, а як же ж ти підіймаєшся з козацьку волю? Полуботку, Полуботку, рідна дитино, а як же ж ти зійдешся з вражим Вільяміном? Не питайте, хто Павлові булаву добуде. Є у нього Україна, є у нього люди. І пішли вже Семен Рубець і Василь Биковський. Але чекайте, що то скаже цар Петро Московський. Нема царя в Московщині десь у Тегерані, але послали туди за ним і вже в Астрахані, і за море, за Волинське листи посилають. Та у царя серед бійки гетьмана благають, а тим часом і Вільямін листи посилає, та до царя московства стиха промовляє. Що робити, каже царя, з тими козаками? Либонь вони хотять знову бити з москалями. Шумить гуде Україна, козаки гукають, а найбільше милорадость з Маркевичем грають. І подумав цар московський, та й із Тегераня серед зими свої листи шле до Астрахані. Та каже українцям, почекайте, люди, повернуся в Московщину, тоді все вам буде. А зато і мене тепер послухайте, діти, і 15 мені тисяч козаків пішли ти. З Милорадичем пішли ти, Владогу 5 тисяч, а з Маркевичем до Хреста пішли 9 тисяч. І пішли козаки нічого діяти. Зато кажуть, ми гетьмана будемо живо мати. Та не ворон, чи то чорний із соколом б'ється, то Вільямін з Полуботком за права дереться. І обидва Петра царі просять розсудити. І говорить цар московський, много робити. Треба, каже Полуботка, Петропіль зазвати. І тут йому по-московськи правду розказати. Із Савчогом і Чорнишом Павла викликає,
Але Павло послів собі вперед посилає. І прибули у Петрополь посли молоденькі, полковники Данилович і Петро Корецький, Бунчуковий Володковський і судець Гробенко, і військовий з ними писар завзятий Ханенко. І прибули у Петрополь та говорять царю: «Візьми собі Вільяміна, візьми нашу кару. Судці твої московські нас добра не учать, багатого обдирають, а бідного мучать. Козаків за хлопів мають і гризуть гетьмана. Ай, чи ж так-то ясно царю було за Богдана?» І говорить ще Хмельницький: «Сам царям приради, цар московський воєвода на Вкраїні ради». Але Павло Полуботок не ховає слова. Він говорить, що там каже батькова умова: «Сперше царю підновити нашу давню волю, щоб ми самі судилися поміж собою, щоб ні стольник, ні бояри, ані воєвода не питали, не судили нашого народу, щоб козаки самі собі розправу чинили, і де три їх, щоб два собі третього судили. І всі царі московські те право знали, і за нього своє слово царське давали. Та й ти давав ясний царю, як зібрав раду, як давав нам у гетьмана пана Скоропаду. Чого ж тепер на Вкраїні воєводи стали? Чого права косацькі і вольності пропали? Незабаром за послами і Павло прибуває, і з Чернишем і Савичем к царю підступає. Підступає, де листи просить за Вкраїну, але знати і Павло прибув в лиху годину. Ані Петро, ні бояри за нього не дбали, його листи за Вкраїну під сукном лежали. І чекає Павло місяць, бай другий чекає, та й чекає місяць третій, цар не закликає. Почекай же, Павло каже, одна мені доля, але стане і тобі хроном косацька воля. Та стане слово своє слово, царове говорить, і приходить з старшиною, і до нього мовить: «Знаю, бачу тепер царю, що ти без причини підійнявся на погибель моєї України, і всі царські укази хочеш попалити, і всі вольності косацькі хочеш потопити, і косаків як худобу на роботу гониш, і над ними вічно пам'ять по болотах дзвониш, і гетьмана обирати нам не дозволяєш, і судити судців своїх з Москви посилаєш, і на суд без закону, без усякого права. Чи вже ж тобі за то царю буде яка слава? Але нехай мені буде вільне сказати, що нічого тобі, царю, з України ждати. Україна не дитина, вона волю має, а вільного неволя правда пригортає. Тепер каже мені царю, хоч желізо терти, хоч у тюрмі холодніє і з голоду мерти, усе одно мені, царю, тільки не видати, як тобі на Україна буде пропадати». І стиснув Петро зубами: «Шкура, скаже, здерти, але трохи одумався. В тюрму аж до смерти». І у тюрмі Петра Павла разом з старшинами обілявся Полуботок дрібними сльозами, обілявся не за себе, а за України та за своїх товаришів, що без долі гинуть. Та недовго Павло плакав, заслав помирає. Цар доктора посилає, певно, виганяє. «Наші, каже, життя моє назад повертати, коли я не можу долі батьківщини дати. Петро сам іде до нього, щоб перепросити, і дає йому лікарства, просить його пити. Але Павло Полуботок йому промовляє: «Дармо, царю, ти не вернеш, що вже погасає. Живо-живо лопат Павла і Петра на світі не буде, тоді Бог нас розсує, правдиві люди». Степан Рудак. Schluss.